Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Чим голосніше лунають голоси про можливі мирні переговори, тим нагальніше постає тема відбудови України. Втім, озирнемось довкола. Ця робота не чекає моменту перемоги. Вона вже йде щодня за рекордної потужної підтримки партнерів ЄС. Про це наш проєкт. З теплом попри російські погрози, як у прифронтових містах відновлюють і осучаснюють теплотраси. Розмінування та хвостаті сапери. Яким чином неймовірний досвід європейських кінологів допомагає розчищувати українські землі? Молодець. Разом сила, що отримала українська енергетика від Італії, Швеції, Польщі та інших країн ЄС. Прорив у справі відповідальності Росії за агресію в Україні. В Європі узгоджено основи для створення спеціального трибуналу. Їх погодили представники Єврокомісії, Ради Європи, України та 37 держав світу. Спецтрибунал матиме повноваження притягати до відповідальності очільників Кремля. І тут треба розуміти, що нині воєнні злочини, які коять окупанти, можуть переслідуватись Міжнародним кримінальним судом. Але сам злочин агресії, один з найтяжчих у міжнародній практиці, це відповідальність найвищого керівництва РФ. І ніхто з цих людей не є недоторканним. Саме такий меседж надсилає цей спецтрибунал, заявила журналістам верховний представник ЄС Кая Каллас. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн уточнила наступне. Не може бути справедливості і без компенсації. Росія має бути притягнута до відповідальності за свою агресію, і вона має заплатити. Ми зробили перший крок до комісії з претензій за участю ЄС. Цей новий орган визначатиме претензії, зареєстровані в реєстрі збитків. Збитки, нанесені Україні російським агресором, дійсно приголомшливі. І партнери з ЄС не просто складають реєстри. Від першого дня повномасштабного вторгнення йде щоденна допомога на відновлення і гуманітарні потреби. Зокрема, в 2025 році ЄС виділить, 140 мільйонів євро на підтримку життєво важливих сфер у прифронтових зонах, особливо взимку. Як це працює на практиці – в нашому сюжеті. Це Дніпропетровщина, прифронтове місто Кривий Ріг. Його жителька Оксана нині радіє гарячим батареям. Самі доторкніться, вона гарячуща. Звичайно, здавалося би річ, тут здається майже дивом, адже з настанням холодів 110 тисяч жителів Кривого Рогу, а це 6-та частина міста, ризикували просто замерзнути у своїх домівках. Були прильоти і постраждала, напевно, якась котельня. Був такий період, що не було опалення. Ми грілися електроприладами. Але і електрика була під загрозою через ракетні атаки. Тоді просто безвихідь. А на додачу проблема з водою. Вона накрила Кривий Ріг ще після того, як російські агресори підірвали Каховську дамбу, а саме з Каховки отримували дніпровську воду 2/3 жителів міста. І питну, і технічну для опалення. Труби простояли майже півроку без води після руйнування Каховки. Та постійні відключення, блекаути, після ракетних атак аварійні відключення – це гідроудари кожного разу. Тому мережа труб не в самому найкращому стані. Рятувати людей від морозів місцева влада взялася разом з європейськими партнерами, які перш за все забезпечили місто усім, що потрібно для термінових ремонтів. Надається допомога з заміни труб, оновлення насосного та зварювального обладнання, що дозволить забезпечити стабільну роботу мереж. Завдяки цій підтримці тут не лише відновили централізоване опалення. Місцеві комунальники тепер можуть оперативно ліквідовувати і наслідки ворожих обстрілів. Ось тут проклали нову тепломагістраль. І все це зробили упродовж доби. Після прильоту, виходить, було замінено около 400 метрів трубопроводів, опалення для забезпечення, в 9 будинках опалення. Також були підключені усі уцілілі здання. Ця зима для українців мала бути вкрай важкою, але завдяки допомозі ЄС глобальних надзвичайних ситуацій у сфері теплопостачання поки вдається уникати. Українці потребували допомоги, і ЄС не залишився осторонь. Через гуманітарні проєкти та через механізм цивільного захисту ЄС надав підтримку енергетичним і опалювальним системам на кількох рівнях. У будинках, у критично важливих об'єктах, таких як лікарні та школи, а також у містах і громадах. Це Харків – ще одне прифронтове
портове місто неподалік російського кордону. І саме тут, завдяки європейським партнерам, вдалося реалізувати один з наймасштабніших проєктів – ремонт великої теплотраси. Комунальники проклали майже 700 метрів нової труби діаметром майже метр. Це тепломагістраль з'єднає один із наших головних джерел з одним із найбільш великим районом нашого міста. Вона забезпечує теплом 58 тисяч населення та 38 тисяч населення по гарячому водопостачанню. Європейські партнери допомагають не лише з відновленням труб, надсилають в Україну генератори, трансформатори – все для того, аби підтримати українську енергосистему, яку нещадно руйнує ворог, і не допустити, аби люди взимку лишилися без тепла. Це завдання для наших партнерів стало одним із пріоритетних. Звісно, надання допомоги в районах поблизу лінії фронту є складним завданням. Наші партнери працюють у тісній співпраці з місцевою владою, ретельно плануючи кожен етап роботи. Європейський Союз був поруч із українцями від самого початку і продовжуватиме залишатися поруч доти, доки вони потребують допомоги. Паралельно завдяки цій допомозі вдається модернізувати систему теплопостачання і наближати її до європейських стандартів. Ось один із прикладів у тому ж Кривому Розі. Це така собі котельня в мініатюрі, але вона досить потужна і здатна обігріти до 20 будинків. Вода поступає ось у цю сіру трубу, далі у котел, тут вона нагрівається і звідси вже поступає ось у цю червону трубу, а звідти вже до будинків жителів. Такі котельні вже наступної зими забезпечуватимуть теплом у Кривому Розі містян з 2 мікрорайонів. Ми завжди дивимося в довгостроковій перспективі. Ми не хочемо просто допомогти на одну зиму. Ми прагнемо сприяти підвищенню стійкості родин, громад та міст не лише на цю зиму, а й на наступні, а також на випадок криз, які можуть виникнути в майбутньому. Впровадження резервних джерел енергії, створення гнучких систем – це те, над чим фахівці думають вже зараз. І це те, що зробить систему теплопостачання в Україні більш надійною і ефективною, а відповідно менш вразливою. Російські агресори погрожували зробити цю зиму нестерпною для українців через знищення енергетичної інфраструктури. І тільки допомога західних партнерів дозволяла швидко відновлювати життєво необхідні потужності. Робота ця тільки набирає обертів. Європейський інвестиційний банк та Єврокомісія затвердили нову допомогу, яка включає 420 мільйонів євро на відновлення і захист енергопостачання, систем опалення, водопостачання та іншої критичної інфраструктури. Загалом нова програма фінансування від Європейського інвестиційного банку для України сягатиме 2 мільярдів євро. Її представила президентка групи Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіньо під час візиту до Києва. Вона, зокрема, зустрілась з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, відвідала операційний центр для управління системою єдиного екстреного виклику 112, впровадження по всій Україні цієї європейської моделі, що підвищить громадську безпеку, один з елементів пакету допомоги. Це дуже гарний проєкт, тому що він близький до громадян. Він об'єднує всі екстрені служби – поліцію, службу гасіння пожеж, а також швидку допомогу. Тож це дозволяє лише за одним номером телефону зв'язатися з усіма системами екстреної допомоги, що особливо важливо під час війни. І це наближає Україну до ЄС, оскільки 112 є загальним номером екстреної допомоги у всьому Європейському Союзі. Підтримка з боку Європейського Союзу непохитна. І я сподіваюся, що дуже скоро ми матимемо стабільний мир, і ми зможемо перейти до етапу, заснованого на реконструкції, ремонті, відновленні і процвітанні для всієї країни, і що ми зможемо допомогти вам на шляху приєднання до Європейського Союзу. Допомога в Україну надходить і безпосередньо від країн-членів ЄС. Приміром, Швеція нещодавно внесла 45 мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України, який закупає газові турбини для виробництва електрики і тепла. Італія в грудні внесла в цей фонд 13 мільйонів євро, Польща – понад 3 мільйони. За якими ще напрямками країни ЄС допомагають Україні? Далі в короткому дайджесті. Фінляндія доправила в Україну хімічні детектори і засоби індивідуального захисту. Отримали допомогу українські рятувальники. Допомогу надали із резерву, що фінансується ЄС.
13 мільйонів євро на підтримку України спрямувала Італія. Гроші пішли у фонд підтримки енергетики нашої держави. Завдяки йому на ці потреби вже вдалося залучити понад $1 мільярд євро. Кошти від 30 міжнародних донорів. І Італія – одна з тих країн, хто допомагає найактивніше. А Франція на підтримку стабільного енергопостачання передала генератори у Бучу, що на Київщині. Один із генераторів надзвичайно потужний – на 110 кВт. Він нині забезпечує роботу об'єктів критичної інфраструктури у місті. Ще один генератор менший – на 12 кВт. Він для підтримки життєдіяльності освітніх закладів громади. Німеччина допомогла відновити житло на Миколаївщині. Завдяки благодійній організації «Карітас» оновлене помешкання отримали понад 100 сімей. Їхні домівки постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Проєкт відновлення тривав 4 місяці. Ремонти проводились одразу у кількох селищах області. Словенія передала Україні кошти на техніку для розмінування в межах ініціативи «Юнайтед-24». Завдяки цьому Державна служба з надзвичайних ситуацій отримала 3 піротехнічні машини легкого типу «Козак» загальною вартістю близько 38 мільйонів гривень. На сьогодні в Україні близько 140 тисяч квадратних кілометрів забруднено мінами, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це колосальна площа, приблизно як 4 Бельгії. На розмінування можуть піти десятки років. Але завдяки солідарності партнерів і внутрішнім українським ресурсам можна творити дива. Дивіться самі. Київщина – спеціальний тренувальний майданчик для собак. Стежкою, вкритою снігом, іде дівчина у спецформі. Поруч із нею бельгійська вівчарка Малінуа. Слідом за нею ще одна і ще. Загалом більше десятка чотирилапих. Це прогулянка перед тренуванням, але собак тут навчають зовсім не чемності і слухняності. Їх тренують на пошук вибухівки. Це одна з вправ з тренування собак. Вона називається стінка. Ось ми бачимо, як власне вишукувана така стіна з цегли з невеличкими дірочками. І ось в одній з цих дірочок знаходиться вибухівка, яку власне собака і має знайти. Це мішень, яку ми поставили для собаки. Це 3 маленькі уламки тротилу. Ми використовуємо скляну ємність, тому що вона не створює запаху. Зрозуміти, що собака знайшов вибухівку, дуже просто. Він сяде і каже: «Добре, тепер тут щось є. Дайте мені мою іграшку». Ця та інші вправи відточуються для того, аби чотирилапий помічник чітко виконував команди. Це дуже важливо під час роботи на мінному полі. Я дала їй команду, вона має залишитись на місці і знаходитись в такому положенні, допоки я їй не дам команду підійти до мене. Молодець. Ай, молодець. Кінологиня Каріна вивчала це у Камбоджі в рамках спеціальної програми, фінансованої Європейським Союзом. Нині навчає собак тут, в Україні. Ми запускаємо собаку, кажемо їй шукати. Якщо вона знаходить цей запах, я ставлю певну відмітку для сапера і пишу, за скільки метрів від мене собака сіла. Серед інструкторів не тільки дівчата, а й хлопці. Дехто пішов у кінологи вже після повернення з фронту. Звільнився. І щоб якось бути корисним в своїй державі, пішов на розмінування. Навчанням кінологів і собак спільно опікується бельгійська гуманітарна організація з розмінування АПОПО. Вона спеціалізується на тренуванні тварин для розмінування, та британська неурядова організація Mines Advisory Group, скорочено МАГ. Це 2 організації, які тісно співпрацюють з 2017 року. І вони доповнюють одна одну. МАГ має досвід ручного та машинного розмінування, а АПОПО спеціалізується на тренуванні тварин для розмінування. Надзвичайно кмітливі та вправні малінуа допомагають швидше і точніше визначити ділянки, на яких працюватимуть сапери. Усі наші програми тут фінансуються Європейським Союзом. Зараз ми вже розгорнули 3 наші команди в Миколаївській області. На Київщині навчаються ще 4 наступні. Кожна команда складається з 4 кінологів і 8 собак. Також плануємо почати роботу в Харківській області, у Балаклії. У нас тут є плани створити ще 2 команди в 2025 році. Ця організація має досвід розмінування в Азербайджані, Південному Судані та Сенегалі. Однак Україна, безумовно,
виділяється поміж усіх. Просто величезна кількість квадратних кілометрів забруднена. І це, на жаль, зараз, мабуть, найбільш забруднена країна на землі. Потенційно небезпечними в Україні є майже 140 тисяч квадратних кілометрів. Для розуміння, це за площею як 3 Швейцарії. І одна з них дорівнює розміру наших деокупованих територій, на яких вже можна працювати сапером. Ми враховуємо безпекову складову, тому що, зрозуміло, є території ведення бойових дій, території, які прилягають, які обстрілюються. Ускладнюють роботу і касетні боєприпаси, якими росіяни покривають українські землі. І міни-пастки, пластмасові та протитанкові міни. Але, на щастя, із засобами їх знешкодження також оперативно допомагають європейські партнери. За даними ДСНС, це близько 40 країн та організацій з усього світу. Основні гравці, я би назвав, це, наприклад, ПРООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Женевський центр міжнародного гуманітарного розмінування. Це не тільки допомога в обладнанні, в техніці, це також і тренінги різноманітні. Один з таких тренінгів – це курс для навчання протимінній справі ветеранів війни. Вправо, вліво він теж керується назад. Далі. Є ще середнє положення, це є положення розмінування. Цей велетень МВ-10 хорватського виробництва може знешкоджувати як протипіхотні, так і протитанкові міни. Її задача – обробити ґрунт, спушити його, щоб він став м'яким. Далі прибрати рослинність, якісь кущі, знешкодити розтяжки, якщо вони є. Тобто більш безпечно буде для саперів. Сергій зосереджено та обережно знайомиться з машиною. Ветеран родом із Чернігівщини. У боях з ворогом отримав серйозні поранення і частково втратив слух. Та це не зупиняє чоловіка від подальшої небезпечної роботи. Керувати дуже легко. Навіть мені я погано чую контузії, але машина відчуває. Тренування ветеранів – це проєкт, профінансований Швецією та організований Мінекономіки спільно з програмою розвитку ООН в Україні. Ми визначили низку навичок, яким навчаємо ветеранів. Зокрема, важливо розумітися на інноваціях, але також створюємо нові можливості для соціально-економічної реінтеграції ветеранів та інвестуємо в людський потенціал для відновлення України. За саму саперну підготовку відповідає Швейцарський фонд протимінної діяльності. У нас багато варіантів, ким вони можуть бути, яку роботу виконувати. Ми можемо допомогти застосувати їхні навички та досвід. Від початку повномасштабного вторгнення тільки підрозділи ДСНС України розмінували понад 170 тисяч гектарів землі та виявили з 500 000 вибухонебезпечних предметів. Але загальні обсяги в рази більші. Потрібно, щоб завершились бойові дії, і тільки коли ми зможемо оцінити, скільки площ замінованих, зможемо сказати орієнтовні терміни. На цьому нелегкому шляху надійне плече нам підставляють європейські партнери. І це значно прискорює роботу з розмінування там, де наразі можливо. Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний шанс, який випав Україні. Не просто зберегти державність, а побудувати якісно нову, сильно інноваційну країну. За партнерства ЄС.